здійснити моніторинг спалення сухостою та рослинності. Сьогодні одне з головних завдань, з якими ДСНС України в Закарпатській області відвідали Івановацьку територіальну громаду. Хочемо сьогодні проїхатися по ваших старостинських округах. Я думаю, що ми приїдемося по Іванівцях, Жукові і Клячанові. Сьогодні ми працюємо над тим, щоб запобігати таким випадкам, довести до людей, що це є небезпечно, це є протиправно і запобігти великій кількості пожеж. Адже в нас зараз почався весняно-літній небезпечний період, і нам треба прикласти якомога більше зусиль для того, щоб ця кількість пожеж була мінімальною. Громада налічує 13 населених пунктів. На щастя, загорань на їх території зафіксовано не було. На сьогоднішній день нема таких випадків. Ну, я думаю, що донесемо ту інформацію, яку люди є, і скаржі сприймають, що треба себе відносити до цих питань досить серйозно, в зв'язку з тим, що біда чатує кожну хвилину. Рятувальники розділилися на 4 групи та здійснили виїзд до сіл громади. Йдемо зараз на відпрацювання в село Жуково і село Поповище. Рейд зробити для запобігання спалювання сухої трави та чагарників, попередити людей, що за це несе це адміністративну відповідальність у вигляді штрафу для того, щоб зменшити кількість пожеж. Інспектори навідалися у місця скупчення людей, аби розмістити інформаційні стенди про відповідальність, яка загрожує паліям. Ми з пожежами проводимо такий профілактичний рейд вашим населеним пунктом з метою запобігання спалення сухої рослинності. Це карається законодавством. Дана листівка, тут є інформація, які суми саме штрафів передбачені за спалення сухої рослинності на громадян та посадових осіб. Тому, будь ласка, дотримуйтесь правил пожежної безпеки, не порушуйте їх, бережіть навколишнє середовище і життя та здоров'я людей. Дякую. Відвідали й заклади освіти, зокрема Жуківську початкову школу. Працівники установи також проводять відповідні ознайомчі заходи з дітьми, аби розповісти про небезпеку, яку несе вогонь. Ми запровадили цей тиждень щодо уникнення паління, провести бесіди різного характеру, виховні заходи щодо уникнення спалення сухостою. Це дуже добре, це покращує показники, знижує показники виникнення пожеж. Я знаю. Ілочки, патики. Згоден пожар. Знаю. Правильно, може зробитися пожар і можна надихатися шкідливого повітря, може трапитися нещасний випадок із-за того, і може також трапитися велика пожежа лісова або на полі. Так. Дітлахи вміють поводитися з вогнем та кажуть, що дбають про навколишнє середовище та не нехтують правилами безпеки. Я знаю. Сирники не можеш підпалювати, ніч не можеш підпалювати. Інформування працівники ДСНС провели і для місцевого населення. Проводимо рейд для заборони спалювання сухої трави і листя під час прибирання своїх домогосподарств, полів. Знаєте, що за то несеться адміністративна відповідальність. Штраф у нас є від 3060 гривень, це мінімальний, і 6120 гривень – це максимальний штраф на громадян. Для того, щоб не виникало пожеж в екосистемах, не горіли в нас поля, не переходило на ліса, не заборонено спалювати. А також під час проведення якихось суботників. Куди ви то потім діваєте? Чи... Ми компостуємо вдома, я викопую вдома таку яму велику, туди закопуємо, потім собі на огород. Правильно. Вивозимо, у нас багато землі. То добре. Добре, що не спалюєте, залишимо вам ще листівку таку. Угу, що... Дякуємо. Навідалися і до приватних господарств. Обістя пана Івана складає 50 сотин. Опале листя та суху траву компостує, чим потім удобрює город. Я компостую, складаю кучки такі, все, і потім удобрюю город. Інспектори були приємно вражені, що у громаді живуть свідомі громадяни. Також дали поради закарпатцям, як потрібно утилізувати суху рослинність. Дає інформацію конкретно про суми штрафів. Ніде не можна спалювати траву. Ні вдома, компостуйте. Ні на полях. Компостуйте. Саме я вже там накомпостував листя. Ну, правильно, будете удобрювати собі городи.
Зараз інформаційні картки можна побачити на зупинках громадського транспорту, на дверях магазинів та закладах освіти громади. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій роблять усе можливе для запобігання пожеж та їх негативних наслідків. Розміщуємо інформаційні листівки для того, щоб населення бачило, яка відповідальність їх чекає за спалювання сухої трави і листя. За час перевірки вдалося відвідати 6 старостинських округів. Порушників виявлено не було. Працівники ДСНС вкотре наголошують громадянам бути свідомими та дбати про власну безпеку та безпеку навколишнього середовища. Під час даного профілактичного рейду по Іванівецькій ОТГ було здійснено рейди по 6 населеним пунктах. Ми разом з колегами обійшли, проінформували населення, які наслідки можуть бути від спалювання сухої трави, вручили листівки громадянам, а також розмістили їх у людних місцях для того, щоб люди могли ознайомитися з інформацією, яка відповідальність їх чекає за спалювання сухої трави та чагарників. Порушників не було виявлено під час рейду, що є дуже добре, адже спалювання сухої рослинності навесні скоротилося і кількість пожеж вже зменшилася.